Ліс завжди надихає і заспокоює. Мій позивний також пов'язаний з лісом. Позивний мій дуб. Тобто дуб – це більше про характер, більше про поведінку і про якісь життєві погляди і переконання. Олег Шелетин – військовослужбовець ЗСУ з позивним «Дуб». До повномасштабної війни, розповідає боєць, працював барменом. Каже, коли почалося повномасштабне вторгнення, разом з іншими добровольцями вирушив боронити державу. Зараз військовий служить у 67-й механізованій бригаді. Не було часу тоді, як то кажуть, на розкачку, ще щось навчатися, ще щось видумувати, тому відповідно вже підготувався, зібрався і поїхав. Працюю на гарматі, саме замковим, тобто заряджаючим для простішого розуміння. І, в принципі, як і кожен боєць в нашому підрозділі, я ще паралельно з тим поєдную якусь іншу роботу. Чоловік воював на Харківському та Донецькому напрямках. Каже, найбільше запам'ятав бій у квітні минулого року. Хто знає, розуміє, що таке міномет, то в курсі, що він дуже любить закопуватись, особливо в болото, в таку мокру землю. І пам'ятаю, що нам дали команду зніматися. Це вже була ніч, вечір, тобто вже видимість мінімальна там і близькість ворога, тобто там і світити особливо не можна, ні нічого. І фактично ми ту плиту витягували вже, там чуть не поламали хребти, але якось не знаю, якою силою, яка нам допомогла, ми його все-таки витягнули за якийсь час. І наступного дня на тому місці, де ми працювали, вже були вороги. Додому Олег приїхав у відпустку. Каже, коли повертається, то насамперед знімає військову форму. Це для мене як якийсь перемикач. Тобто, коли я в формі, я зібраний, я працюю, в мене є якісь свої завдання. Коли я, наприклад, у відпустці, коли я відпочиваю, я можу передягнутися в цивільне. Боєць розповідає, у військовій справі допомогли навички, які здобув у правому секторі. Найбільше на війні цінує моменти з побратимами. Захист держави Олег вважає своїм обов'язком. Я не міг залишатись осторонь, скажімо так, такого процесу, як війна, тому що було відразу зрозуміло, що ця війна надовго, вона буде дуже складною. І я зрозумів, що я зі своїми навичками можу бути корисним саме там, не скільки тут, а саме в бойових умовах. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.